Російські війська протягом доби двічі обстріляли акваторію Миколаївщини. Подробиці далі. Немає бульдозера, немає прибирання. На Миколаївщині зі сміттєзвалища розлітається непотріб. О 6.42 3 квітня російські війська артилерією обстріляли акваторію Очаківської громади у Миколаївському районі. Вбитих та поранених немає. Руйнувань також не зафіксовано. Про це повідомила прес-служба Миколаївської обласної військової адміністрації. За даними районних військових адміністрацій у місті Миколаїв, Баштанському, Вознесенському та Первомайському районах в день 2 квітня та в ніч проти 3 квітня обстрілів з боку армії Російської Федерації не зафіксовано. Втрати російських військ станом на 3 квітня. Особовий склад – близько 175 тисяч 160 осіб. Танки – 3619 одиниць. Бойові броньовані машини – 6993 одиниці. 2694 артилерійські системи, 527 реактивних систем залпового вогню, 280 засобів протиповітряної оборони, 306 літаків, 2262 безпілотних літальних апарати, 291 гелікоптер, автомобільна техніка та автоцистерни – 5553 одиниці, спеціальна техніка – 298 одиниць, 18 кораблів та катерів. Збито 911 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Валентина показує свій пошкоджений росіянами будинок. Згадує, як рік тому в березні вночі російські окупанти зайшли в Квітневе. А їх, мабуть, прийшло, чоловік 200, мабуть, до нас в село прийшли. Постукали і сказали, нету нікого, сламуємо замки. А мені жалко хати, де я буду жити. Я виходжу. Кажу, хлопці, що ви хочете? А вони кажуть, нам треба десь переночувати. А як у мене чоловік інвалід, я сама, в мене немає де. Жінка говорить, після того, як росіяни залишили село, почали його обстрілювати. З чоловіком виїхали до Миколаєва наприкінці місяця завдяки односельцям, а повернулись додому на початку листопада. Як приїхали, як подивилися, що хата вся залита, посеред хати всі наші віщі лежать, щикатурка лежить, все мокре, позаливано. Фронтон був повністю вибитий, насквозь. Відновлювали будинок за власні гроші. Дім Світлани постраждав ще більше внаслідок російських обстрілів. Хожу по сусідах, прошу, бомжую я, все. Я не живу, а бомжую, бо в мене ні хати, нічого немає. Отака моя життя на старість. 60 год прожила, наживала, тепер осталася без нічого. Жінка говорить, продуктами забезпечує місцева влада. У вільний час виходить поратися на город. Єдина віддушина – пес Жорік. Він тут, він від хати нікуди не йде. Він, от я ухожу, то він мене проведе так на піввулиці, а потім назад вертається, тут ночує, і утром я йду, і він мене зустрічає, да ж? Квітневе входить до складу адміністративного центру і не має старости. Його функції виконує очільник громади Максим Коровай. В населеному пункті відсутнє автобусне сполучення з обласним центром. Не працюють магазини, пошкоджений навчально-виховний комплекс, який вдалося частково законсервувати. Ті будинки, де наразі проживають сім'ї, відновлено газопостачання, відновлено електромережа. От ми працюємо із Обленерго, із Миколаївгаз. Трішки сутужно це із водопостачанням, однак на сьогодні ми вже повністю відновили башту Рожновського, яка була пошкоджена прильотом. Відтак, є сподівання поновити водопостачання до Великодня, каже Максим Коровай. Також завдяки організаціям «За мирне небо» і «Добробат» законсервували та відновили деякі будинки. Зі спеціалістами з децентралізації та регіонального розвитку громад підписано меморандум про розробку стратегії повоєнного відновлення СТГ. Ми розглядаємо питання про відновлення пункту здоров'я в селі Квітневе. Знайдемо сімейного лікаря або фельдшерку, яка буде надавати свої послуги. Однак квітневці не залишені поза увагою щодо надання медичних послуг, тому що наразі кожного місяця в громаду приїжджають лікарі без кордонів, які надають свої послуги. В Квітневому проводиться обстеження стану пошкоджених та зруйнованих будинків, яких тут налічується більше 40. На порядку денному є розмінування території, говорить Максим Коровай. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.
Вони прям живуть у нас попід домами, пакетики, а ми потім їх збираємо і знову. Бо так привозять мусор. Оце так привозять, бачите, як привезено. Що? Жилих домів. А воно туди летить, а ми тоді виходимо і собираємо, да, і дружненько пакет і веземо сюди далі, або палимо. На подвір'я Тетяни Міщенко регулярно залітає сміття зі звалища. Жінка розповідає, 2 роки тому місце утилізації обмежили кар'єром, звідти сміття не розліталось. Це було, ну я не знаю, навіть буквально там якихось півроку. І він переповнився, ніхто далі не горнув, все воно пішло, все почали заповнятися всі ці, і все почало засипатися по всіх окраїнах, і далі вже як безконтрольно пішло сипатися, де хто собі заманеться, все роздувається. Була підпалена тут звалка ця. І дим доносило аж до нас туди, майже аж до кургану. Був добрий стовп диму, і горіло воно майже до серпня місяця. Дуже довго горіло. Депутатка Новоодеської міськради Ірина Пономарьова говорить, нині стихійне звалище займає близько 10 гектарів. Оце офіційно затверджений смітник. Прийняте рішення про розробку проєктної документації. Оце сторожка ось знаходиться. Оце ми зараз з вами знаходимося тут. Оце землі запасу. Ось це офіційна межа 4,5 гектара згідно кадастрового номера. Ось його межі. Протягом години на стихійне звалище заїхало 5 автівок. Вантажні, сміттєвози та легкові з причепами. З них викинули сміття. Це все попід прибрали, поставили тут будку, і ми контролюємо цей процес. Щоб кожного посилаєш туди, на місце, другий раз навіть їдеш з ним, покажеш, де, що. Їдуть і сиплять туди, ми всіх посилаємо, просимо, кажемо, розказуємо. Вони нас матюкають, що нема де, і оце така проблема. І коли бульдозер я горнув, він поламався, ну дуже поламався. Всі 3 роки горнув, він старий, старший за мене, мені 60, тому та йому більше. Все, працювала техніка, частина цього сміття, грузи вантажились на автомобілі, перевозилися дальніше. Проблему почали вирішувати у 2021 році і мали певні результати, говорить заступник Новоодеського міського голови Ігор Журба. Завершили стратегічно-екологічну оцінку на сміттєзвалище та виділили земельну ділянку. Але єдиний бульдозер, який горнув сміття, зламався. Рішенням сесії виділено додатково 50 тисяч. Наразі є 94 тисячі на його підгортання. Зараз вишукуємо можливості залучення важкої техніки, але цих коштів бракує. Комунальному підприємству «Правопорядок», яке займається вивозом сміття та утриманням звалища, з міського бюджету було виділено 1 мільйон гривень на придбання трактору. За таку суму можна купити вживану техніку, що заборонено тендерним законодавством. Я написав клопотання нове щодо придбання нового бульдозера. Нового. Це порядка 6-6,5 мільйонів гривень. Як це будуть розглядати депутати міської ради, керівництво, яке приймуть рішення, я не знаю. Ми зараз продумуємо можливість огородження даного сміттєзвалища сіткою, щоб не розносились ці пакетики. За словами директора комунального підприємства «Правопорядок», за наявності бульдозера стихійне сміттєзвалище приберуть протягом тижня. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина. Наталія – вдова військовослужбовця Дмитра Олійника, який загинув внаслідок обстрілу росіянами Миколаївської облради. Разом з донькою Мією прийшла на іповенцію, що проводиться на базі кінно-спортивної школи. Каже, дізналась про сеанс від знайомої Нелі Яровенко. Це для дитини щось новеньке, але ж вона бачила вже коней. На конях вона каталася тут, на цієї базі, і коли був мій чоловік ще живий, він теж спробував. Але так як він був поранений в 2014 році і йому не можна було займатися, ми просто приїздили, трішечки погуляли, поспілкувалися з кіньми. Наталія каже, важко перенесла втрату чоловіка. Спілкування з кіньми – один зі способів позбутись негативних думок. За час сеансу, розповідає жінка, встигла проїхатись верхи і навіть подружитися зі старожилом стайні 5-м боєм.
Він дуже класний, дуже він не потребує уваги, він дуже поважний вік у нього, і йому хочеться спілкуватися, хочеться побігати, солоденького поїсти. А цього молодого коня звати Асгард. Його сюди в листопаді 2022 року привезли Єгор та Олександра. Кажуть, в майбутньому також планують долучати тварину до різних реабілітаційних проєктів. Він великий, він напівтяж. Напівтяжі дуже гарно підходять до іпотерапії. Це за рахунок того, що у них широка спина, вона дуже тепла, як диван. І коли діти на них їздять, їм дуже зручно. Вирішили створювати якісь проєкти для дітей, щось там пов'язане з реабілітацією, тому що війна, психічні розлади, це все дуже потрібно виліковувати вчасно. В стайні 11 коней. В програмі іповенції задіяні 6 з них. В день зазвичай проводяться 3 сеанси. Якщо це повна група, то у нас буде 3 інструктори, тобто один інструктор на 2 коні, тому щоб ніхто, всі були, так би мовити, під контролем. Перед початком заняття проводиться інструктаж. Треба вміти дуже впевнено підійти до коня, щоб він тебе... зрозумів, і тебе почав сприймати як собі рівного. Під кожну людину окремий кінь по характеру підбирається. Місячний курс складається з 6 сеансів. Про дати занять Олександра сповіщає в соцмережах. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. На турнір з футболу до Миколаєва приїхав військовий з Херсона Андрій. Це потрібно, щоб військовці трохи відволіклися від цих реалій, які зараз у нас проходять, і щоб трошки підняти бойовий дух. Ми граємо за чудову гру, за позитивні емоції. Приз як приз, це таке. Головне, щоб все було добре. У футбольному турнірі взяли участь 8 команд. Серед гравців – усі військовослужбовці, говорить Олександр Мунч, голова Асоціації футболу Миколаєва. Ці команди військові, 8 команд. Проведемо за один турнір, нагороди, кубки, медалі, все положено. Першу чергу – це допомога ЗСУ. Від команди Національної гвардії грає Ігор. Чоловік розповідає, до повномасштабної війни грав за Кубок міста. Дуже добре після скількох напряжених днів і зібратися з такою в такому обміну, в суспільстві, якби всі військові, дуже багато задоволені, гарні враження від гри. Кожна гра по 20 хвилин, там 10 хвилин. Якщо вийдемо в фінал, то я надію, що вийдемо, то сказали по 15. Займався футболом в дитинстві та граю зараз на кубок міста, кубок області, грав до війни. Зараз поки війна, як можемо, то збираємося. Для військовослужбовців подібні спортивні заходи необхідні, говорить боєць Андрій. Чоловік тримає оборону Миколаєва з перших днів війни. Запропонували, ми любимо займатися своєю справою, любимо грати в вільний час футбол, теж тому вирішили взяти участь. Для військових більше потрібно спортивних заходів та освітніх будь-яких заходів, тому що людина відпочиває, трішки відволікається від повсякденної справи, тому це необхідно, я вважаю. Турнір з міні-футболу для військовослужбовців тривав майже 6 годин. У фіналі переможний гол забив голкіпер Національної гвардії Ігор Корнелюк. Кожна команда отримала солодкі призи та мотанки берегині від найменшої волонтерки міста Миколаєва Вероніки Рагозіної. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.